От в контексті ось цих ініціатив Франції, зокрема, хочеться зрозуміти, от нещодавно стало відомо, що Франція може передати нам літаки «Міраж-2000». Як вони можуть змінити ситуацію на полі бою? Який їх функціонал, наскільки він відповідає тим потребам, які сьогодні є в Збройних силах? Ну, знов-таки, тут треба відталкуватися від не тільки від потреб, а від того, яке треба нам озброєння для того, щоб виконувати певні операції. Якщо ми кажемо про «Міражі 2000», 2005, якщо бути точним, то це більш сучасний французький літак, який має оновлені системи радіолокації, що дозволяють йому краще працювати, наприклад, по повітряних цілях. Додатково цей літак може використовуватися для несення і запуску ракет «Шторм Шедоу» або «Скальп». І тут слід зазначити, що, наприклад, у України є потреба в збільшенні ударів по території або Російської Федерації, або по тимчасово окупованій території України ракетами «Шторм Шедоу» і «Скальп». І наявного озброєння, наявних літаків Су-24, які ми маємо, недостатньо. Тому тут слід зазначити, що це може суттєво посилити. Але при цьому треба не забувати, що ці літаки можна використовувати як і для захисту повітряного простору, для відпрацювання по повітряних цілях, наприклад, при масованих обстрілах як ракетами, так і шахедами, так і для бомбардування, наприклад, ворожої території більш сучасними авіабомбами крилатими. Ну, а знову ж таки, чи виключається, наприклад, те озброєння, яке теж так необхідне Збройним силам України, наскільки, можливо, воно доповнить оцей арсенал Збройних сил України? Я маю на увазі ці ракети «Атакамси», які Сполучені Штати надсилають Україні. Якщо ми кажемо про ракети «Атакамс», то насправді це потужні ракети, але вони наземного базування, тобто це поверхня. І з урахуванням радіусу дії ми кажемо про радіус дії до 300 кілометрів, якщо ми працюємо ракетами «Атакамс». Безумовно, ми бачимо на прикладі Криму, коли працюють і «Атакамс», і працюють «Шторм Шедоу», ми бачимо ефективність вибиття ворожих позицій. Прикладом того може бути аеродром Джанкой, аеродром Бельбек, низка радіолокаційних систем і зв'язку космічного. Тому насправді ми кажемо про те, що тут треба комплексний підхід і з урахуванням, наприклад, наявних в подальшому літаків F-16, літаків САП, дальнього радіолокаційного виявлення, і за рахунок «Міражів» ми можемо робити комплексний підхід в рішенні бойових задач. І за рахунок цього суттєво бити по ворожих логістичних шляхах вже на території Російської Федерації. От ще один аспект ось цього комплексу озброєнь, які Україна використовує в війні проти Росії, це безпілотники «Камікадзе», ударні безпілотники і розвідувальні дрони. От в цьому контексті наскільки вони можуть доповнювати оцей весь спектр, який зараз є в Збройних силах України? От на прикладі, сьогодні, буквально напередодні, ми бачили відео в соціальних мережах, з'явилося, як безпілотник атакував аеродром в Моздоку. Давайте почнемо з того, що розвідувальні БПЛА українські доволі потужні. І ми кажемо про те, що більшість наших розвідувальних БПЛА допомагає вже наводитись західним зразкам озброєння по ворожих об'єктах. І це суттєво допомагає вирішувати низку проблем, тому що, наприклад, ті БПЛА, які раніше ми отримували або західного зразка БПЛА, вони більш помітні для систем протиповітряної оборони, вони менш стійкі, наприклад, до засобів радіоелектронної боротьби. А саме зараз, котрі Україна виробляє, і компанії українські, які виробляють, вони більш стійкі до цих сучасних викликів, і тому більш активно застосовуються і працюють, допомагають нашим силам оборони. Безумовно, є велике значення і від наших ударних БПЛА, які зараз літають, вже є, так мовити, підтверджені удари і на відстані 1800 кілометрів, і 1500, і зараз ми вже не тільки б'ємо по НПЗ і по якихось ще об'єктах, а вже і б'ємо по аеродромах, де базується стратегічна авіація. І знов-таки тут слід зазначити, що за рахунок таких ударів вийшло, наприклад, унеможливити експлуатацію або ремонт літаків А-50.
Ми бачили б вибивання складів, наприклад, з модулями МПК, це для керованих авіабомб. Тому насправді тут слід зазначити, що для оперативно-тактичних задач, тобто наші БПЛА підходять і активно справляються з цією задачею. Але є ще й стратегічні задачі по суттєвому впливу, наприклад, на можливості росіян. Щодо, наприклад, наших БПЛА, треба не забувати, що є і БПЛА, які можуть нести навантаження корисне до 100 кілограмів, і результат цього ми бачили по Алабузі, коли суттєвий такий був приліт по доволі важливому об'єкту. Я думаю, що ці прильоти ще будуть повторюватися, але тим не менш на такій відстані там ми можемо теж працювати, але є потреба в розширенні дозволу щодо номенклатури західного озброєння, яке ми можемо використовувати по території Російської Федерації. А от що з системою ППО в Російській Федерації? Таке враження, що, знаєте, вона пропускає наші ударні безпілотники і розвідувальні дрони, як, знаєте, як решето якесь, як сито. Ну, якщо ми кажемо про ударні дрони або наші розвідувальні безпілотники, то слід зазначити, що взагалі-то у світі це новий виклик щодо БПЛА, які на малої швидкості, на низьких висотах можуть пролітати там певний обсяг проміжок часу і відстані. І знов-таки не було до цього рішень, які би, наприклад, гарантували виявлення таких систем. Хоча Росія зі свого боку постійно просувала там той самий «Панцир» як протидію проти безпілотних систем. Але, як бачимо, навіть «Панцир» не справляється. В принципі, з «Панцирем» у них давнішня проблема. Вони ще коли стояли в Сирії, тоді вже «Панцир» працював по зграям птахів, а наприклад, не по повітряних цілях. Тому так, насправді, є певна проблематика, і ми бачимо, що велика кількість засобів протиповітряної оборони за час повномасштабного вторгнення було знищено з нашого боку. І це тільки в Криму було близько 4 С-400 було знищено за останній час. А от зараз окупований Крим, наскільки він захищений системами ППО? Ну, знов-таки, ми бачимо, що наші дрони пролітають і в Моздок, наші «Нептуни» долітають до Краснодарського краю. Тобто ми кажемо про те, що більшість маршрутів може пролягати над Кримом. Тому зрозуміло, що все ж таки суттєво послаблено засоби протиповітряної оборони в Криму, і це ми бачимо навіть по тому, що, наприклад, росіяни зараз активно намагаються посилити систему засобами радіоелектронної боротьби, хоча б якось впливати, наприклад, на точність або на можливості наших засобів. Але тим не менш, велика кількість засобів було знищено, і систем стаціонарних було знищено, слід зазначити, тому що є радіолокаційні системи, які на кшталт на горі Айпетрі були. І тому насправді є проблематика. Я думаю, що зараз Крим на відсотків 80-70 оголений. А от в контексті засобів радіоелектронної боротьби, російських засобів радіоелектронної боротьби, що вони використовують от найчастіше? І як їм вдається змінювати конфігурацію, змінювати, скажімо, і, напевно, і внутрішнє наповнення цих систем, і змінювати саму свою конфігурацію? Чим вони користуються? Хто їм може допомагати? Які країни? От, з запчастинами певними, з програмним забезпеченням? Ну, знов-таки, якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби в класичному стилі, це те, що було розроблено за радянських часів, то Росія це дещо модернізувала. І ми кажемо про пригнічування, наприклад, сигналів GPS, про пригнічення, наприклад, зв'язку або мобільного зв'язку, або зв'язку по раціях між підрозділами. І якщо ми кажемо про протидію системам безпілотним, то тут слід зазначити, що Росія стикнулася так само, як і ми стикнулися з цією проблемою. І здебільшого все, що може зараз запропонувати Росія в цьому питанні, це засоби, які вони частково укомплектовані китайськими елементами. Насправді Китай активно працює в цьому напрямку, допомагає Росії. Ну, звісно, що через можливо напряму, можливо, через якісь підставні компанії. Але здебільшого навіть те, що от ми отримували за трофеї у росіян, це китайські засоби, навіть ті ж самі славнозвісні Калашнікови. Здебільшого там все наповнення – це Китай.
Ну і ще, скажімо, одна тема, яку зараз і озброєння, яке зараз Російська Федерація активно використовує, це каби, ФАБи. Системи їх доставки. І оці планери, які використовує Російська Федерація для підвісу цих кабів і доставки їх до місця призначення. А якщо подивитися, скільки я бачив, наприклад, відео, яке показували військові, слухайте, ну це таке враження, що це десь в якомусь гаражі зроблене. Ну точно це не певне якесь серійне виробництво. Як їм це вдається робити? Знову ж таки, чи є якась система протидії, чи можна її випрацювати, цю систему протидії? Дивіться, якщо ми кажемо про протидію проти крилатих авіабомб, то вона є насправді. Це протиповітряна оборона. Але за рахування тої кількості, яку використовує Росія проти України саме цих крилатих авіабомб, це складно, наприклад, вирішити, тому що протиповітряна оборона наша буде виснажуватися. Тому найкраще рішення – це знищення безпосередньо носіїв або безпосередньо виробництво цих авіабомб. Знов таки, тут слід зазначити, що от так звана конструкція, яку ви сказали, що як в гаражі виконується, насправді вона робиться тактичним ракетним вооруженням. Це з виробництво Підмосков'я в Корольова. І це той завод, який виробляє ракети Х-101, Х-55, Х-555, перепрошую, і Х-59, і Х-69. Тобто ми кажемо про те, що це стале підприємство, яке виробляє ті ракети, які ж запускають і по території України. Але тим не менш, да, насправді виглядає цей модуль МПК доволі дивно. І насправді є протидія ще засобам радіоелектронної боротьби. Тобто це ускладнює можливість точності цих засобів, які допомагають долітати цим авіабомбам. Але тим не менш, з урахуванням такої кількості, якою використовує Росія, найкраще рішення – це збивати безпосередньо носії або бити вже по складах, або по виробництву цих авіабомб. А яка кількість може бути оцих авіабомб у Російській Федерації? Які об'єми насправді можуть бути? Ну, насправді у них, якщо ми кажемо, що вони можуть скидати по 3 тисячі на місяць авіабомб, то ми розуміємо, що близько такої кількості вони можуть їх виробляти. Але треба не забувати, що є велика кількість цих авіабомб, які знаходились на збереженні в Російській Федерації ще з радянських часів, тому що все те, що вони переробляють, це старі радянські ФАБи, звичайні класичні вільно падаючі бомби. Угу. І мета їх була стирати міста з мапи світу, насправді. Ну, насправді Росія воює до останнього бійця, до останнього літака, як то кажуть, але вона воює цим залізом і закидує це залізо. Розумієте? Тому насправді тут дієвий спосіб зарахування того, що Росія воює як терорист, тому вона рівняє все з землею для того, щоб потім це сказати, що вони це завоювали. Знову ж таки, от поява в Україні літаків F-16, наприклад, або ті ж самі літаки Міраж-2000, вони зможуть протистояти ось цим носіям, які несуть таку смертоносну зброю? Безумовно, з урахуванням, наприклад, тих самих літаків дальнього радіолокаційного виявлення САП, які ми отримуємо, ми можемо казати про те, що ми більш безпечніше можемо використовувати літаки F-16 за рахунок того, що літак буде працювати з вимкнутим радаром, а сам радар буде виконувати цей літак САП. Тобто ми кажемо про те, що пілоти можуть бути непоміченими і запускати ближче до лінії, наприклад, кордону або до лінії фронту, вже безпосередньо запускати по ворожих цілях повітрі ракети. Тому насправді це суттєво посилить наші спроможності. Я думаю, що з появою F-16 Росія не зможе в подальшому так активно використовувати ці крилаті авіабомби. А от на перших етапах скільки нам потрібно було би літаків, наприклад, щоб, я розумію, що, можливо, вони мають працювати позмінно, щоб не постійно використовувати одні й ті ж самі літаки. Але скільки літаків, наприклад, потрібно для того, щоб закрити ось цю зону активних бойових дій на сході
північному сході, південному сході і на півдні України? Дивіться, якщо ми кажемо, тут треба підходити комплексно, тому що ми не можемо просто закрити, наприклад, прифронтову зону, тому що все одно ворог буде намагатися прикордонні використовувати засоби якісь. Більше того, ми можемо постійно відбиватися від атак, але треба ще й вирішувати стратегічні задачі, тобто унеможливити експлуатацію прикордонних аеродромів. Тому я би не розглядав би в одному спектрі, наприклад, кількість літаків, але зазначив, що, наприклад, з урахуванням обіцяних літаків, з урахуванням того, що нам, наприклад, ми отримаємо 4 ескадрилі F-16, 2 літака дальнього радіолокаційного виявлення САП і, наприклад, отримаємо хоча б одну ескадрилю міражів, то ми зможемо суттєво вплинути на будь-які можливості росіян і можемо казати про паритет в повітряному просторі. Насправді, якщо казати про кількість літаків, які ми можемо отримати від Франції, це буде неповних 2 ескадрилі, а близько 26 літаків. Угу. А скажіть, будь ласка, інфраструктура, вона ж теж потрібна для тих же самих літаків «Міраж-2000»? Чи вона, в принципі, подібна до того, що у нас сьогодні є для тих моделей літаків, які ми зараз використовуємо? В Україні наявна інфраструктура, яка може підтримувати більшість західних літаків. Тому тут про питання лише в знарядді, тобто ми кажемо про забезпечення, наприклад, ті ж самих аеродромне живлення, топливозаправники, наприклад, засоби, які будуть підвозити певне обладнання до цього літака, на кшталт або озброєння, тому насправді тут ми кажемо про деяке додаткове обладнання. Але це додаткове обладнання, як ми бачили з останніх пакетів допомоги, воно буде надходити в найближчим часом. Пане Анатолію, дякую вам за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації, був з нами на зв'язку.